Всім привіт! Це канал Brooklyn. Сьогодні ми говоримо про всі способи легалізації Бразилії, які зараз доступні іноземцям на травень 2026 року. Почнемо з гуманітарної візи, яка на даний момент не є примінимою. На жаль, на кінець 2025 року Бразилія закінчила дію попередніх гуманітарних програм, в тому числі гуманітарною програмою, яку могли отримати українці на 2 роки і потім отримати ПМЖ в Бразилії. Це була просто чудова програма. Також вже була анонсована паралельно з призупинкою тієї гуманітарної програми. Бразилія запускатиме нову гуманітарну програму, але які саме громадяни яких країн зможуть приймати участь у цій гуманітарній програмі новій, на яких умовах, що потрібно буде робити, чи потрібно буде отримувати візу за кордоном в консульських установах Бразилії, чи можна буде приїхати як турист, як раніше це було, і піти в поліцію федеральну і оформити гуманітарну візу. Це наразі невідомо, і коли це буде, також невідомо. Тому ми будемо відштовхуватися від того, що є доступним на травень 2026 року. Поїхали! Можна сказати, що є 4 рівні міграційного статусу у Бразилії. Перший рівень – це турист. Ви приїжджаєте на 90 днів, громадяни деяких країн можуть продовжити цей статус ще на 90 днів. І при цьому у вас не виникає зобов'язань платити податки в Бразилії, тому що податкове резидентство ви набуваєте лише коли перебуваєте в країні 183 дні. Але тим не менше українці не можуть продовжити 90 днів через те, що немає домовленості України з Бразилією з цього приводу. І тому ми можемо, українці, приїхати як туристи в Бразилію лише на 90 днів. Ви не можете в такому статусі отримати РНМ або посвідку на проживання. Само собою, ви просто турист. Ви не можете відкрити рахунок у банку і багато чого іншого. Другий рівень імміграції – це тимчасова резиденція, при якій ви отримуєте РНМ. Приклади – це студент, віза цифрового кочівника, Digital Nomad, а також робоча віза. Ви можете отримати по ній тимчасову посвідку на проживання, РНМ, можете отримати CPF, податковий номер, можете відкрити рахунок у банку, сплачувати рахунки, платити податки зобов'язані. І також ви можете іноді за деяких обставин, якщо це робоча, наприклад, віза, ви можете, або гуманітарна віза, ви можете працювати, відкривати бізнес. І якщо вам потрібна буде подальша натуралізація, то це вже вам потрібно переходити на якусь іншу програму. Деякі програми передбачають перехід на постійне місце проживання і подальшу натуралізацію, а деякі програми, такі як студентська і цифровий кочівник, вони цього не передбачають. Тобто не можна приїхати як цифровий кочівник, залишитися в Бразилії, перейти на ПМЖ і отримати паспорт Бразилії. Це можливо тільки, якщо ви перейдете з часом на якусь іншу категорію. Про це ми поговоримо далі. Резиденція por prazo indeterminado. Це ПМЖ, постійне місце проживання у Бразилії. Це вже база для натуралізації, менше залежності від обставин, від зміни в законодавстві. Якщо у вас є постійне місце проживання, то ви вже майже свій у Бразилії. Моя родина, ми приїхали в Бразилію 1,5 роки тому, і зараз ми перебуваємо саме на цій стадії. У нас є ПМЖ, скоро ми подаємось на натуралізацію, буквально в цьому місяці, сподіваюся, ми це зробимо. Підстави для подачі на ПМЖ виглядають так: ви маєте прожити на ВНЖ на протязі 4 років у Бразилії, але це не може бути, як я сказав, Digital Nomad, і це не може бути студентська віза. І якщо ви прожили 4 роки у Бразилії, ви подаєтеся на ПМЖ, потім ви можете подаватися з часом на громадянство. Отже, в залежності від вашої програми має пройти деякий час перед тим, як ви зможете податися на ПМЖ. І 4-й рівень імміграції до Бразилії – це натуралізація, це вже коли ви отримуєте паспорт Бразилії, РЖ, тобто внутрішній ID Бразилії. Також ви можете голосувати в Бразилії і, само собою, ви можете користуватися консульськими установами Бразилії за кордоном і тому подібне. Тепер конкретно про найбільш актуальні програми, які доступні саме для українців у 2026 році, в той час, коли вже недоступна або поки що недоступна програма гуманітарна. Отже, один зі стандартних варіантів – це рефуджіо або біженство для українців і громадян тих країн, які потребують захисту. Для того, щоб отримати біженство, вам потрібно буде довести персонально, що вам загрожує небезпека при поверненні додому. І це доволі нелегкий і довгий процес, який може розтягнутися на роки. Але поки ви перебуваєте у стадії прохача на біженство, ви можете мати легальне перебування у Бразилії, отримати CPF,
податковий номер, працювати, відкрити бізнес, користуватися безкоштовною медициною, СУС у Бразилії. І також є мінуси у цій програмі. Основний мінус цієї програми біженства те, що це не ПМЖ, він не гарантує громадянство. Це може розтягнутися на роки очікування, і вам потрібно буде пройти інтерв'ю і довести, що ви саме потребуєте захисту від Бразилії. Вам можуть відмовити, але 2, 3, 4 роки ви можете прожити легально у Бразилії і деякий час провести тут. І потім подати апеляцію, якщо вам відмовлять. Перевага Бразилії також, що подаючись на притулок, вам не обов'язково мати свого адвоката, як це в багатьох інших країнах працює. Наступний популярний варіант легалізації в Бразилії – це реюніао фамільяр або воз'єднання сім'ї. Якщо у вас є дитина, яка народилася в Бразилії, вона автоматично стає громадянином Бразилії, але також вона дає можливість батькам, бабусям, дідусям і сестрам, братам цієї дитини отримати громадянство Бразилії. Це відбувається по спрощеній процедурі, і це дуже швидкий також варіант отримати майже моментально ПМЖ, яке вже потім веде до натуралізації за певних умов. Вам потрібно довести, що ви інтегруєтесь, що ви знаєте португальську мову, але це, в принципі, такий варіант швидко отримати бразильський паспорт. І також у мене є відео на каналі, де я порівнював різні країни для міграції по народженню дитини. І Бразилія, вона зараз займає перше місце в світі за цим критерієм. Дійсно легше отримати паспорт по народженню дитини просто нема де. Це також можна зробити через шлюб, або якщо у вас є батьки, наприклад, громадяни Бразилії. І також в Бразилії є таке поняття «юніао еставо» – це громадянський шлюб, тобто не обов'язково навіть бути офіційно чоловіком і жінкою. І також треба пояснити окремо, що взагалі діти і сім'ї в Бразилії, які не прагнуть отримати натуралізацію, вони мають деякі пріоритети. І загалом діти, які до 10 років приїжджають до Бразилії, навіть за іншими програмами, такі як гуманітарна програма для українців, та що була з 22 по 25 рік, вони значно швидше можуть отримати громадянство. Хоча це громадянство потім потрібно їм буде підтверджувати, коли їм буде 18 років, чи вони дійсно хочуть перебувати в цьому громадянстві. Часто питають про Digital Nomad, цифрові кочівники. Дійсно є така віза у Бразилії. Вам потрібно показати невеличкий дохід, який ви отримуєте з-за кордону, з інтернету, десь працюєте віддалено. І після цього ви можете отримати тимчасову резиденцію в Бразилії. Мінусом є те, що це не веде до ПМЖ, не веде до громадянства, і вам потрібні будуть якісь інші підстави, тобто переходити на якусь іншу програму для того, щоб це зробити, якщо це буде вам потрібно. Плюс, звісно, те, що ви можете спробувати пожити в Бразилії і зрозуміти, що потрібна вам ця країна, тому що тут також достатньо високі податки. Якщо ви заробляєте за кордоном, то в деяких інших країнах ви можете сплачувати або 0 податків, так як в Парагваї або Уругваї, або майже 0. В Бразилії такого нема, тому тут не всім ця країна підійде, якщо особливо є доволі високі доходи. І ще один тип візи, який не веде до ПМЖ і не веде до громадянства, це студентська віза. Дуже багато студентів приїжджають до Бразилії, в основному з сусідніх країн. І тут сильна система освіти, хороші вузи є державні, на відміну від шкіл. Школи доволі погані в середньому, але є виключення, звісно. Переважна більшість заможніх бразильців навчається або навчає своїх дітей у приватних школах, і вже потім вони йдуть в державні вузи. Тому вузи тут доволі хороші. Якщо ви хочете приїхати і навчатися у Бразилії, це може стати містком до вашого старту в країні, але, на жаль, це також не веде до постійної резиденції і не веде до натуралізації. Крім того, студентські роки вам не зарахуються, як ніби ви живете в Бразилії, якщо ви в подальшому будете переходити на деякі інші програми. А ось робоча резиденція, вона може вести до ПМЖ. Це хороший варіант розпочати свій імміграційний шлях в Бразилії. Мінусами є те, що це реально лише для спеціалістів вузьких сфер, наприклад, IT, галузь нафти і газу, авіація. Дефіцитні спеціалісти взагалі в Бразилії потрібні. І якщо у вас є якась класна спеціалізація, якщо ви готові вивчати португальську мову, а навіть іноді і без португальської мови на такі дефіцитні спеціальності вас можуть взяти, тому що, в принципі, там мова спілкування може бути англійська. Але
Знайти такого роботодавця дуже важко, особливо якщо ви не такий супердефіцитний спеціаліст, то робочу візу, незважаючи на те, що це є класична імміграція, хороший варіант, але отримати її доволі важко. Екзотичний варіант для українців, я думаю, мало хто дивиться це відео і йому підходить цей варіант, але якщо ви є громадянином Меркосу, це країни такі як Уругвай, Парагвай, Болівія, деякі інші країни Південної Америки, вони мають можливість отримати прискорену резиденцію в Бразилії і з часом натуралізуватися. Тож деякі українці, які приїхали в Аргентину, скажімо, 4 роки тому і вже стали аргентинцями, для них є така можливість переїхати до Бразилії, тому що економічна і політична ситуація зараз в Аргентині не найкраща, і тому багато хто вибирає такий шлях. Ну і ще поговоримо про інвестиції. Це можуть бути або бізнес-інвестиції від 500 тисяч реалів або 100 тисяч доларів. Це стандартна практика. Якщо у вас якийсь інноваційний стартап, то ви можете вкласти в нього 150 тисяч реалів або від 30 тисяч доларів і отримати цю бізнес-інвестиційну візу до Бразилії, яка може вести прямо до ПМЖ і натуралізації, але це доволі складний шлях і потрібно бути готовим до багатьох бюрократичних перепон. А також є можливість придбати нерухомість у Бразилії від 1 мільйона реалів у більшості штатів, де живуть експати, тобто 200 тисяч доларів, і від 750 тисяч реалів у північних і північно-східних штатах Бразилії, тобто від 150 тисяч доларів. Важливо сказати, що це не те, що купив будь-яке житло і автоматично отримав резиденцію. Ні, там є також деякі бюрократичні процедури. Потрібно, щоб вам підібрали правильне житло, яке кваліфікується на цю програму. І для цього потрібно мати дуже підкованого у цьому питаннях юриста. А він також ріелтор. Окрім того, потрібно правильно поміняти гроші, щоб вам це було вигідно, офіційно завести їх до Бразилії і мати підтверджуючі документи, звідки вони походять. Все робиться через федеральну поліцію, ви отримуєте РНМ, посвідку на проживання і далі вже рухаєтеся цими кроками до натуралізації у Бразилії. Існує ще доволі екзотичний варіант візи талантів. Це не така класична віза талантів, яка є в США, УАЕ або Великобританії. Вона так навіть і не називається, але якщо ви є дійсно висококваліфікованим спеціалістом, ученим, дослідником, то в цілому Бразилія набагато більше відкрита до спеціалістів, ніж можна подумати, але обмеженням є незнання мови для багатьох. І в цілому Бразилія це не сильно якось рекламує. Але, в принципі, варіанти такі можуть бути, і потрібно їх досліджувати, якщо ви дійсно вважаєте себе таким підходящим спеціалістом. І в Бразилії є деякі галузі, про які я казав раніше, які дуже сильно розвинені. І, можливо, вам тоді потрібно пошукати кваліфікованого юриста, який вам допоможе в цих питаннях. Важливі останні штрихи. В Бразилії є дуже багато штатів, у кожному можуть бути свої закони і свої порядки. І також поліція федеральна в кожному штаті і містечку може відрізнятися якимись підходами. Готуйтеся до певної бюрократії при переїзді до Бразилії. Робіть наперед апостилі документів в країні походження, там, де ви отримали ці документи. І тут же по місцю потрібно буде їх перекладати. Якщо говорити про українські документи, то перекладати їх доволі важко, тому що на всю Бразилію є лише один український перекладач. Це можливо зробити, але потрібно закладати деякий час на такі речі, як апостилі переклад. Бразилія залишається дуже перспективною, цікавою країною, яка має величезний потенціал, багато можливостей, великі території, багато ресурсів, які будуть так чи інакше залишатися надзвичайно актуальними у новітній історії людства, особливо зараз, коли на інших континентах дуже неспокійно стає, і багато країн потерпають від того, що у них не вистачає їжі, корисних копалин, води і так далі. В Бразилії всього цього багато, є великі електростанції, і я думаю, що перспективи Бразилії є величезними. Але це вже тема іншої розмови. У мене є відео про плюси Бразилії і про мінуси Бразилії в тому числі. Отже, буду радий, якщо ви доповните моє відео, якщо я щось забув про якісь програми, які ведуть до ВНЖ, ПМЖ або натуралізації в Бразилії. Будь ласка, напишіть у коментарях. У 2026 році важливо при еміграції до Бразилії розуміти, як саме працює ваша програма,
чи має вона довгострокові наслідки, чи потрібно вам буде платити податки з вашого доходу з інших країн, і багато нюансів враховувати. Саме тому краще звертатися до надійних перевірених юристів, бухгалтерів. Також таку базову персональну консультацію можу надати і я. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в нових відео про життя українців в Бразилії. Наступне відео, до речі, буде про Сан-Паулу. Мабуть, ви помітили, що це відео я знімаю не з Парачі, а з величезного міста, одного з найбільших міст у світі. Тут дуже цікаво, дуже класно, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодного класного відео із Бразилії. Щасливо!